На чолі Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович був замінений на Антона Дробовича. Навіть прізвища співзвучні, але, так би мовити, гуманітарна орієнтація трохи інша. Такий Я тільки уточню, що ще не замінений. Тому ще що, не замінений? Ні, він оголошений переможцем конкурсу. Так, але ж розпорядження уряду про його призначення поки що немає. Отже, Антон Дробович – людина, яка працювала, займалася приблизно тим самим національною пам'яттю в Бабиному Яру. Ні, от давайте будемо... Моя критика щодо рішення уряду, я не хочу критикувати самого Дробовича, тому що я його фактично не знаю. Щодо рішення уряду полягає якраз в тому, що обрано кандидатуру, яка фактично не мала стосунку до політики національної пам'яті. Знаєте, за 5 років, очолюючи Інститут національної пам'яті, я зустрічався з дуже різними людьми. Хтось підтримував мене, хтось жорстко критикував. Я знаю десятки прізвищ тих людей, які цікавилися цією темою. Антона Дробовича серед них ніколи не було. Єдиний раз, власне, коли справді його діяльність якимось чином була перетнулася з діяльністю Інституту національної пам'яті, це якраз стосувалося проекту меморіального центру Бабин Яр. Це дуже символічно і дуже дивно. І у вас позиції були дуже різні. Тому що Антон Дробович вважав, що це має бути місце виключно євреїв, де закатували... Я би навіть трошки, я зараз не про зміст, а про форму. А ви вважали, що там загинули і українські націоналісти, що Антон Дробович і та команда, яку я представляв, вважали ляпасом євреям. От ви змістовну частину розказали, а я зараз організаційну частину. Отже, в Україні здійснюється державний проект меморіалізації Бабиного Яру, який здійснює відповідно Міністерство культури, відповідний заповідник і Український інститут національної пам'яті. Ми розробили концепцію меморіалізації і готувалися до її втілення. Паралельно до цього державного проекту з'являється проект нібито громадський, з яким стоять російські олігархи Фрідман і Фукс, які, власне, пропонують іншу концепцію меморіалізації Бабиного Яру, про яку ми з вами щойно проговорили по змісту. І як не дивно, власне, людина, яка зараз претендує на те, щоб очолити Інститут національної пам'яті, опиняється по інший бік барикад, очолюючи освітні прогади. Дружить Садовий, дружить Вакарчук. Мені однаково. Фукс інвестував в «Слугу народу». І це його якось реабілітує від того, що він російський олігарх? Я не вірю, що російські олігархи незалежні від Кремля. Тут можна вважати його українським олігархом. Ні, я не вірю, що він незалежний від Кремля. Більш того, я не вірю, що російський олігарх... Ви ж на Альфа-Джаз фінансований Фрідманом їздили? Ні, не їздив, хоча дуже люблю джаз. Але весь політбомонд їздив, включно з президентом і так далі. І їм це ніяк... Ще раз кажу, ми говоримо про дуже конкретний проект. І саме в цьому проекті я переконаний, що російська пропаганда схоче зіграти таким чином, аби перетворити Бабин Яр не в місце пам'яті, а, на жаль, в місце роздору між українцями і євреями. І це дуже делікатна тема. Нам треба, насправді, і я намагався це робити, дуже серйозно працювати, аби імплементувати тему Голокосту в українську історію, показати, що це теж частина української історії. Але якщо Бабин Яр буде представлятися тільки як Голокост, очевидно, що це розриватиме цю концепцію, що Голокост є частиною української історії. Тому що, ще раз кажу, Бабин Яр – це і вбиті євреї, це вбиті роми, це вбиті українці, це коренівська трагедія і багато іншого. І не можна зводити все тільки до певних подій, які там були в роки німецької окупації. І через це я переконаний, що, власне, причетність до цього проекту цих російських олігархів може бути використано, власне, для того, щоб перетворити його в інструмент російської пропаганди. І це одне з моїх ключових зауважень до Антона Дробовича, який опинився, власне, в цьому проекті.